Слава Україні, пані та панове! Дякую, що ви з нами. Дякую, що дивитеся наш канал. Дякую, що поширюєте нашу інформацію. Дякую, що підтримуєте нам своїми доброчинними внесками. А наше завдання – максимально українізовувати інформаційний простір і наповнювати його нашою українською правдою і силою. Чи не так? Ви погоджуєтеся з тим? Звісно, що, як завжди, ми поминаємо наших воїнів, які віддали життя за нашу батьківщину, за нашу свободу, за нашу незалежність. На превеликий жаль, загинули і мої побратими із Карпатської Січі, а саме Роман Федів, який воював у батальйоні «Карпатська Січ» з 2015 року, а потім перейшов у інший підрозділ аеророзвідки. Загинув, боронячи нашу батьківщину під Мар'їнкою. Загинув також мій побратим із Карпатської Січі Назар Зеленевич, командир одного зі взводів, загинув 8 серпня. Вічна пам'ять нашим героям, вічна пам'ять кожному загиблому і невідступність наша у нашій боротьбі за звільнення України від напасників. Про що говоримо сьогодні, шановне панство? Тема, яку не розкручували наші засоби масової інформації, але для мене вона особливо гостра і болісна, тому що вона пов'язана із цією системою, у якій я працюю, системою освіти. А вона, шановне панство, стосується абсолютно всіх, бо кожен з нас має дітей. І ці діти йдуть чи не до школи, чи до вишу кудись вступають. Тобто стратегічне наше міністерство, як я завжди це повторюю, не Міністерство оборони і не Міністерство економіки чи фінансів. Стратегічне наше міністерство – Міністерство освіти, тому що воно виробляє основну мотивацію бути в тому світі і боротися за себе. Але натомість, що ми маємо? І що ми чуємо від у березні обраного міністра освіти пана Лісового, на якого певне середовище українського суспільства покладало надії, що нарешті цей міністр розверне нашу систему освіти в національний бік. І коли наша освіта буде не просто навчати, а буде виховувати і формувати патріота і націоцентричну особистість. Ну, звісно, якщо би освіта формувала націоналіста, то у нас точно війни би не було. Але це чи не найвища сходинка у самоусвідомленні тих, хто сьогодні у нас є владою. А влада – це завжди відображення виборця. Отже, що я маю на увазі? Я маю на увазі на те, що нещодавно пан Лісовий написав таке, що здійснюватиметься пілотний проєкт оновленої дисципліни, яка називається «Захист України». І цей оновлений проєкт дисципліни з дуже потрібним наповненням «Захист України» запущений буде, як каже міністр, вже у вересні, на базі шкіл із різних областей України. Звісно, що коли ти читаєш перше речення, ти думаєш, нарешті сталося, нарешті наше Міністерство освіти пропонує національну модель розвитку освіти, а не космополітичне місиво, як це було в часи Діми Табачника, а потім логічно перетекло до Сережі Квіта, Лілі Грінєвіч, і хто там у нас був перед Лісовим, навіть вже і згадати не можу. Програма буде актуалізована, каже товариш Лісовий, та відповідатиме сучасним реаліям держави. Боже, як зворушливо! А що ж це за сучасні реалії держави? А уроки міститимуть більше практики та життєво необхідних умінь. Правильно сформульовано? Більше практики і життєво необхідні уміння. Що ж це за уміння і що ж це за практика? І що є для нас мотивом в уміннях і в практиці? За словами посадовця, цитую, наразі від учнів і учениць закладів освіти є запит на вивчення. Чуєте? Це курка чи яйце? Що первинне, а що вторинне? Це яйце буде вчити курку, як вона цього яйця має навчати. Виявляється, міністр освіти дослуховується до запиту школяра. Не веде школяра за собою високими ідейними цінностями і змістом освіти. А слухай, що йому каже юнак чи юнка, та ще й називає їх в дивний спосіб – від учнів і учениць. Панове, не існує звертання учні і учениці.
існує звертання учні. І коли ви кажете учні, то іменник в множині передбачає і чоловічий, і жіночий рід. Тому що множина роду немає. Не треба втручатися в граматику. Колись в граматику втрутився Йосип Віссаріонович Сталін. І це дуже погано для нас закінчилося. Тепер роблять це ліволіберальні новориші, які якогось лиха говорять до нас. Студенти і студентки, учні і учениці, воїни і воїнеси ще не здуріли, але скоро так почнуть говорити. Отже, коли ви звертаєтеся до людей, то форма множини зовсім не передбачає додаткової форми. Ну, але наш міністр освіти сповідує так звані гендерні стереотипи в найгіршому значенні цього слова. Так що пропонують навчати своїх учнів? Може, збільшили кількість годин з історії України, аби ці учні були вмотивовані захищати нашу батьківщину? Чи не так, шановне панство? А може, повернули українську літературу у школи, щоб діти довідалися про Голодомор не від очільниці музею Голодомору пані Гасиджак, яка виступає за 3 мільйони жертв Голодомору, а не за 10? Може, вернули українську літературу, де школярі мають прочитати, наприклад, Марію Уласа Самчука чи Жовтий князь Василя Барки, чи щось прочитати, скажімо, з поезії Олени Теліги і більше Євгена Маланюка? Боже, як би це було розкішно. Чи, може, збільшили кількість годин на вивчення української мови? Чи, може, міністр освіти Лісовий нарешті скасував наказ міністра освіти Квіта про необов'язковість історії України і української мови за професійним спрямуванням, так недолуго вона називається, у вищій школі? Ну, звісно, що ні. Тому що нашому міністрові на це не вистачає ні світогляду, ні знань, ні мети, яку він перед собою ставить, бо перед ним ставлять інші завдання. Максимально нейтралізувати національний складник в системі освіти. Чому? Тому що цей національний складник максимально проростає, бояє і вибухає на нульовій позиції на фронті. Тому що там основна мотивація у воїна – захистити свою батьківщину, а саме захистити свою ідентичність. Чи щось говорить нам Лісовий про нашу українську ідентичність? За що ж ми, властиво, воюємо? За світ? Чи ми воюємо самі за себе? Чи ми воюємо за свій дім? А у моєму домі мої правила, які і називаються моєю національною ідентичністю. Пригадуєте зворот? Не заходять у чужий монастир зі своїм статутом. До нас зайшли. У наш монастир зайшли з чужим статутом. До речі, як вам те, що Пашу Лебедя випустили з-під СІЗО за заставу у мільйони доларів? Не мільйони доларів знайшли на підтримку Збройним силам України, а на те, щоб випустити чорта. Основного чорта, який поселився у Києво-Печерській лаврі через те, що українці не мають національної свідомості. І Лісовий не дбає про розвиток цієї національної свідомості, тому у своєму пілотному проєкті він не пропонує збільшення кількості годин на вивчення історії України, української літератури, української мови, українського фольклору, української культури, української етнографії. А що він нам пропонує? Він нам пропонує домедична допомога. Добре вчити дітей до медичної допомоги? Добре, але спершу треба навчити дітей мотивації. Далі, що ми маємо вчити дітей? Мінна безпека, керування дронами, орієнтування на місцевості. Оце називається оновлення дисципліни захист України. Це наслідок, шановний пане Лісовий, ви переплутали причину з наслідком. Тобто, щоб діти ось цього всього вчилися, вони спочатку мають бути ідейно підкуті, як казали колись, ідейно вмотивовані, що з допомогою домедичної допомоги, з допомогою керуванням дронів, з допомогою орієнтування на місцевості вони захистять свою батьківщину, яка називається Україна, основним вістрям якої є її мова і її історична дорога, а не англіїзація, яку ви, пане Лісовий, благословили повною мірою у вищій школі. Далі, хочу зауважити, що якщо міністр освіти слухає того, що йому кажуть учні, то мушу процитувати найпочеснішого громадянина унікального міста, на превеликий жаль, зараз окупованого, а саме Дмитра Донцова, який родом із Запоріжщини, з Мелітополя, який каже: послухайте мене, пане Лісовий, ваш батько
підготував ось цей шедевр. Ви читали цю книжку, пане Лісовий? Ну то прочитайте її, будь ласка. Тут Донцов також є. Так що каже Донцов про те, хто кого має слухати? І чи діти мають вести міністра освіти вперед? Чи міністр освіти повинен задавати належний вектор розвитку? Народні маси не йдуть, а їх ведуть, каже Донцов, не питаючись у народа, куди він хоче йти, бо він не знає, куди він хоче йти. Ми вже це бачимо, куди завели вони на виборчих дільницях і кого вони у нас обирають 30 років. Оскільки така провідна верства хутко заблукає на шляху. Ото ви заблукали, може тому, що ви Лісовий, я не знаю. І випустить вішки з рук. Далі Донцов каже, такі партачі життя, така провідна верства, така лжееліта, яка не має ясної ідеї, а ви не маєте ясної ідеї, бо ви говорите про вторинні речі, а треба говорити про первинні речі, тобто формувати національну свідомість через базові предмети. Ви не даєте бази. Ви говорите про те, що випливає з бази, а коли ж бази нема, то і не випливе. Міняє свої ідеї залежно від обставин, не має твердого бажання самі ті маси вести, бо не хоче з лихом битись. Лише тактовно обминути. Це ваша позиція. Тактовно обминути, Бога не прогнівати і чорта не образити. Ну так хіба можуть українці сказати, правда? Ось ця позиція – це позиція програшу. Тому теперішнє настановлення української влади у стосунках з Польщею, дякую вам за перегляд цього відео, дуже правильне. Коли українська влада викликала польського посла на килим. Це правильна позиція. Це, власне, та, яка заперечує оцій абсолютно безглуздій, ментально програшній фраземі. Бога не прогнівити, чорта не образити. Так не вийде. Тому що треба обирати шлях або Бога, або чорта. Задайте Біблію, що весь світ запакований тільки в два слова. В слово «так» і в слово «ні». А все, що поміж ними – від лукавого. Тому, що я пропоную, крім, звісно, несприйняття вашого пілотного проєкту. Ви розповідаєте нам, що до навчання отого всього будуть долучені, як ви тут кажете, Господи милосердний, будуть долучені міжнародні та українські громадські організації, які мають досвід у навчанні дорослих. А по що нам міжнародні організації? Це міжнародні організації нас мають навчити того, що роблять наші воїни практично? Ніхто того не робить, крім наших воїнів. Це все одно, що від мене, українського філолога, божевільні чиновники від Міністерства освіти і такі самі божевільні ректори під впливом божевільних чиновників вимагають, аби я, український філолог, стажувалася за кордоном. Скажіть, будь ласка, мене за кордоном навчать української мови? Не щоб до мене приїхали вчитися української мови, а щоб я поїхала за кордон, що там робити? Слухати чиїсь лекції з української мови? В кого набиратися там досвіду? В Чехії, в Польщі, в Німеччині, у Великобританії. І якщо я їду, то за це мені рахують бали. А якщо я не їду, то не рахують балів. Я спеціально уникнула одного брудного слова. Так само і тут. А до чого тут закордонні організації? Навчіться врешті свої проблеми. Вирішувати своїми руками. І руками найкращих. Ті, які найкраще це знають. Ми вже чули від Лілії Грінєвич, хто в нас був основними агентами змін в освіті. Так вони це обізвали. Знаєте, хто в нас був основні агенти змін в освіті? Читаю. Британська Рада. Прекрасно, англізація йде повним ходом. Альянс Францес, Гете-інститут, польська допомога, посольство Ізраїлю. Це донори, це так звані донори української освіти. Тут нема української освіти. Тут є повна їх космополітизація. Це є розстріл української освіти. Це підготовка дешевої робочої сили з посереднім знанням англійської мови. Ви продовжуєте цю лінію Грінєвич. Британська Рада, Альянс Францес, Гете-інститут, польська допомога, посольство Ізраїлю і ще щонайменше 6 інституцій з латиномовними абревіатурами. Отже, ви продовжуєте лінію винародовлення українців через систему освіти. То що я вам пропоную? Перше, я пропоную, щоб цього всього, що ви кажете, навчали. І починали з чого? Щоб було запроваджено курс
на відміну від того, про який ви говорите, курс з мілітарно-патріотичного виховання. Саме так, мілітарно-патріотичного виховання, починаючи від першого класу і закінчуючи магістратурою. Мілітарно-патріотичне виховання. Тільки та нація, яка вміє боронитися з допомогою зброї, виграє у тому світі. Патріотичне виховання читатимуть у закладах освіти ті, хто ділом своїм на фронті довів служіння Україні. Велика кількість наших воїнів повертається зі Збройних сил України, не маючи можливості через стан здоров'я викладати. Вони мають колосальний досвід в навчанні тих навичок, про які ви говорите, пане міністре. І саме вони мають навчати, а не якісь громадські організації і організації чужі. Друге, вояки, які інтегровані в мирне життя, мають бути перекваліфіковані і працевлаштовані. Як перекваліфіковані і як працевлаштовані? Тобто, ми маємо забезпечити їх проходженням курсу з педагогіки і психології, щоб саме ці наші воїни, які перейшли через війну, прийшли до дітей, маючи для цього відповідну методику впливу на дітей. Хто краще, як не воїн, виховує воїна. Найкращий приклад у вихованні – власний. Тому воїни мають піти в школу. І для того, щоб вони отримали цей фах, для них мають бути створені масово курси з педагогіки і психології. Третє. Це мають бути українці, а не чужинці. Чому? Тому що чужинці далекі від української ментальності і жодною мірою. Чужинці не мають бути допущені до душ наших дітей. Нехай вчать своїх, і ми з ними будемо дружити. Будемо купувати у них зброю, вони у нас будуть купувати зерно. Але не треба лізти у наші школи. У мою хату без мого дозволу не зайде ніхто. Так само і ми маємо діяти у системі освіти. І останнє. Вимагаю від нашого міністра освіти запровадити обов'язкову місячну практику для студентів після першокурсників. Ми всі з вами добре пам'ятаємо, що після першого курсу студенти обов'язково мають мати практику. Що ж це має бути за практика? Це не лише практичні навички зі стрільби, користування дронами чи до медичної підготовки, а напрацьованого, увага, ідеологічного спецкурсу націєцентричного спрямування для всіх вікових категорій. Це якщо говорити про студентів, це одна вікова категорія. Крім того, обов'язково має бути напрацьований блок ідеологічної літератури, яку мають вкладати дітям, починаючи від першого класу. Москалі це роблять системно і послідовно. Тому нам так тяжко їх побороти, бо вони фанати своєї ідеї. А одному фанатизмові можна протиставити тільки інший фанатизм. І тільки один фанатизм зруйнує інший фанатизм. В інший спосіб ми ворога не викинемо. І якщо не будемо демонструвати цієї своєї націєцентричної мотивації. А тепер я зацитую вам ще когось. До речі, я не почула від міністра освіти жодного слова про роль національної ідеї в мотивації вивчати керівництво дронами, давати домедичну підготовку і орієнтуватися на місцевості. Цитую вам одного чоловіка. Хто вміє ненавидіти, той вміє і любити. Ворог навчив нас ненавидіти. Він примусив нас полюбити вітчизну. Вас примусив? У мене складається таке враження, що ворог вас не примусив з огляду на те, що ви пропонуєте в освітній царині. І тому я кажу, каже цей чоловік, що наше вигнання з рідних хат, чи не вигнали нас з рідних хат, недоля десятків і сотні тисяч українців була потрібна, аби дати сильну і глибоку підставу ідеї національної боротьби. Ви говорите про цю національну боротьбу в школі, пане Лісовий? Ні. Вони поборюють в нас раба, перевернуть психіку тих, що виростають серед тої боротьби і дадуть сильні підстави для нової України, яких не зупинить ніяка сила. Ця думка належить нашому сучасникові? Вона про сучасне. Чого? Тому що ми не почули його тоді. Коли? У його геніальній статті 100 років тому, 1919 рік, Микола Євшан. А тепер вже, шановний пане Лісовий, цитую щось з цієї антології націоналізму, яку уклав ваш батько. Базова думка з цього тексту. Перемогу здобуває не сила рук,
Чуєте? Не сила рук, не вміння користуватися дронами і все решта, і недосконалість зброї, а сила духу. Хто це сказав? Читайте укладену антологію від вашого батька. І пам'ятайте, що перше, а що друге. Зброя напередку – це надважливо, але набагато важливіше, в чиїх руках ця зброя перебуває. І як з допомогою своїх переконань слід цю зброю максимально влучно використати і застосувати. От саме цього ідейного переконання і слід навчати в дисципліні, яка називається, як ця дисципліна називається, вже і забула сама, що ця дисципліна називається захист України. Бо те, що ви пропонуєте, це не захист України, це імітація захисту. Слава нації, шановне панство! Якщо ви маєте свої якісь цікаві пропозиції, пишіть їх під коментарями, я їх обов'язково згрупую і зроблю відкритого листа міністрові освіти. Тому що міністр освіти принципово не чує мене, починаючи з березня, коли я до нього зверталася і вимагала дати відповіді на 5 запитань. Одне із тих запитань – чи повернуть українську літературу на ЗНО? Так? Друге запитання, чи заберуть так звану антидискримінаційну експертизу, чи нарешті українська мова і історія України стане обов'язковим предметом у вищих навчальних закладах. Я назвала лише 3 основні запитання, які я сформулювала міністрові. Відповіді нема досі. Натомість є повна і абсолютна імітація і повне розмивання національного складника освіти. До зустрічі наступного разу. Духа не угашаймо, казав Пантелеймон Куліш. Слава нації!